Освітянська Нива Ярмолинеччини багата вчительськими династіями, які примножуються з року в рік. Доля єднає їхні серця в спільних щоденних турботах. Серед династій Добрянських, Степанишиних, Жигожевських, Корольчуків, Цуцманів, Мазурів, Пасікер, Загороніків, Тимошиків, Йорданів, Бачинських своє місце посіла і родина Григориків з Сутковець. На відміну від високо оцінених та відмічених державою, ця династія, як і сотні подібних, щоденно трудиться на благо України, не вважаючи це подвигом. Ну, якщо вести мову про династії, то, мабуть, вони не плануються, а якось створюються на небесах. Ну, так сталося, що засновниками династії були саме ми з дружиною, а діти вже, мабуть, усвідомивши, що їхнє місце саме бути вчителями, пішли по наших стопах. Гідним продовжувачем родинної справи став і зять Олега Михайловича Василь. Після того, як постала гостра проблема вибору професії, ну, з ключових ролей зіграли батьки, які на той час вже були педагогами зі стажем. І озираючись так назад, я, в принципі, їм вдячний за те, що вони допомогли, підказали оцей шлях, вчительський шлях, оскільки школа стала нашою другою домівкою. Згадуючи крилатий вислів про сім'ю, як частинку суспільства, хочеться вірити, що саме такі родини є основою майбуття України. Вадим Григожевський, Анатолій Заянчуковський, Ярмолинецький телепрес-центр для Подільської панорами.